Дивіться у випуску. День пам'яті. У Черкасах вшанували героїв Небесної Сотні. Той поштовх, який був зроблений на Майдані, він безумовно не повинен бути змарнований. Розбитий шлях у Мошнах. Дорога регіонального значення без ремонту. Немає вже дороги. Направлення тільки і все. Школа за місцем прописки. Нові правила прийому першачків. З 1 червня можуть приходити діти, які, ну, якимсь чином з іншого мікрорайону. Якщо місце є, ми будемо брати. Двадцята 30, інформаційний підсумок вівторка. До вашої уваги. Добрий вечір. Не більше 10 кілометрів за годину. З такою швидкістю рухаються автомобілі у селі Мошни дорогою регіонального значення Черкаси-Жашків-Орадівка. Зі слів місцевих жителів, ситуація критична. Через ями водії змушені витрачати вдвічі більше часу, щоб доїхати до місця призначення. Чому цю дорогу не ремонтують, знає наша Ольга Хорошко. Пенсіонер Микола Охріменко 53 роки за кермом. Усе життя провів у селі Мошне. Каже, таких доріг не пам'ятає. Чоловік розповідає, привіз дружину в лікарню. Додає, раніше, аби проїхати 1,5-кілометрову відстань, необхідно було менше 5 хвилин. Сьогодні на цю ж відстань витрачає удвічі більше часу. Тому що люди ходять по дорозі, нігде обочини, нігде десь сніга, много, грязь. От і їдемо 15-20 минут із центру, якраз виходить з 1,5 кілометра, от заправка і до моєго дому. Оце аналог 76-го року дорога. І дякуючи тому, що була в нас Олімпіада 80, її перед Олімпіадою залатали. Так коментує стан дороги у Мошнах житель сусіднього села Кумейки Григорій Кіруха. За кермом, каже, більше 40 років. Сьогодні, додає, їздити цим шляхом через село стало неможливо. Після того 80-го року тут ніхто її не ремонтував, крім ямочного ремонту. Скаржаться на місцеву дорогу не лише водії, а й мешканці прилеглих до проїжджої частини будинків. Жителька Мошин Катерина Онопрієнко каже, що серйозні проблеми із дорогою почалися відтоді, як на ремонт закрили Черкаську дамбу та міст через Дніпро. Відтак усі автомобілі, зокрема і вантажівки, їздили через Мошне. Ви ж знали, що буде ремонт, буде закритий міст, транспорт сюди піде. Треба було зробити хоч чуть-чуть цю дорогу, хоч навіть оці ямки заляпати. Вони навіть ямок не заляпали. І, коротше, оці багатотонні автомобілі, фури, вони почали розбивати ще гірше нашу дорогу. Я от живу на цій вулиці, це Спасо-Преображенська вулиця, і кожен день я відчуваю оцей страшний гуркіт, коли тріщить хата. Житель Тубілець Руслан Середенко каже, цією дорогою краще не їздити, а ходити. Немає вже дороги. Направлення тільки і все. А дороги немає. Як ви взагалі от щодня їздите? Ну так і мучимося. З трудом. А скільки кілометрів в час максимально можете проїхати? Ну, кілометрів 7-8, не більше. Пішки трошки дистріше було, приміром. Голова Мошинської сільської ради Богдан Шкарбута розповідає, живе у селі більше 40 років, але доріг такого стану не пам'ятає. Він пояснює, трасу регіонального значення Черкаси, Жашків-Орадівка обслуговує райавтодор. Проте більше 2 років цю ділянку дороги зовсім не ремонтували. І незважаючи на всі наші заклики, на всі наші пропозиції, на всі наші вимоги, на всі наші звернення, всі органи, ми написали виконкому Мошнівської сільської ради і виконавчим комітетом, і депутатським корпусом масу листів, на які отримали лише одну відповідь – немає грошей. Тоді в мене складається питання – де вони? Де гроші і чому не ремонтують дорогу, ми намагалися дізнатися у начальника філії Черкаського райавтодору Олександра Грябка. Поспілкуватися із ним нам не вдалося. Після кількох телефонних розмов його секретар нам повідомила, що говорити із нашою знімальною групою пан Рябко змоги не має. Телерадіокомпанія, ще раз уточнюємо, що пан Рябко потелефонує нам чи ні? На виїзді, він не може вам зателефонувати. А коли він зможе нам потелефонувати? Ну, я не можу сказати, я секретар. Тобто він зараз ніяк не може прокоментувати цю ситуацію? Не може. Журналісти нашої телерадіокомпанії слідкуватимуть за ситуацією із ремонтом дороги регіонального значення Черкаси-Жашків-Орадівка. Більше інформації дивіться у наступних сюжетах. Ольга Хорошко, Максим Шевченко. Новини.
Сьогодні в Черкасах вшанували героїв Небесної Сотні. Серед них семеро черкащан: Максим Горошишин, Юрій Парещук, Юрій Пасхалін, Андрій Саєнко, Віктор Чернець, Віталій Смоленський та Василь Сергієнко. В пам'ять про загиблих під час Революції Гідності містяни поклали квіти до монументу борцям за волю України та запалили свічки. Біля пам'ятника створили інсталяцію з робочих касок, бит та штучної крові, щоб нагадати українцям, винних у розстрілі і досі не покарано. Революція триває. Це не один день, це не одна мить, але той поштовх, який був зроблений на Майдані, він безумовно не повинен бути змарнований. Ті життя, які покладені на Майдані. Сам я цього моменту не зістав, але багато чув, багато розказували, та стає тяжко на душі від сказаних ними слів. Аж на очі наворачуються сльози. Не хочеться багато про це розмовляти, та пам'ятати потрібно. Молоді, які пішли на цей Майдан, да, вони були, ну, вони не вписувалися в соціальну канву, да, тому що вони, це був якийсь певний протест проти того, що відбувалося, проти тої, як би здавалося, стабільності, яка є в державі. Але результатом стали абсолютно нові зміни. Зміни свідомості, зміни курсу держави. І це було зроблено їхніми руками. 4 роки тому цього дня на Інститутській у Києві розстрілювали протестувальників. Всього під час подій Євромайдану загинула сотня людей. Згодом їх назвали Небесною Сотнею. Спогади очевидців тих подій у нашому сюжеті. Протягом Майдану я була студенткою, тому коли говорили, що це студентський Майдан, і дехто говорить, це неправда, тому що тут мало студентів, я говорила, ну як, я ж студентка, ось якраз мене співпав в грудень 13-го року із сесією, я була в Києві. За свою волю, гідність і за свою Україну стояли на Майдані. І досі не може згадувати без хвилювання про ту добу черкаський мистецтвознавець Наталія Вернедуб. На протестні акції в Київ вперше поїхала 24 листопада 2013-го. Вже тоді були ознаки майбутнього соціального вибуху. І в той час там мала бути кожна порядна людина, впевнена Наталя. В кожного був свій, звісно, Майдан. І те, що там були люди, які зараз знаходяться при владі, які бігли до своїх посад, ковзаючись в цих калюжах крові на Інститутській, вони просто обтерли цю кров в своїх черевик і користуються тим, що хтось їх там бачив на Майдані, що вони стояли на сцені. Як виявилось, сцена – це було найбезпечніше місце. Ми мріяли про те, що цей режим, який був, він впаде. І ми десь за рік, за два зможемо збудувати нову країну, де будуть нові правила, де будуть нові принципи, де будуть нормальні, здорові, чесні люди при владі. І думали, що це, в принципі, все реально. Майдан не скінчився. Він триває, але зовсім інший, говорить учасник Революції Гідності Олександр Прудько. 4 роки тому бруківку в бік правоохоронців не кидав. Фельдшер за першою освітою, він надавав на Майдані допомогу пораненим. 20 лютого 2014-го лише до його медпункту, що знаходився на Інститутській, принесли 12 вбитих майданівців. Але, ну, з Майдан, знаєте, в пам'яті це от світле, це просто світле, щось таке добре. І я б з задоволенням, якби не 20 число, я б з задоволенням ще разів би три пережив би такий Майдан в своєму житті, тому що добрі люди, добре відношення, душа відкрита, народ, ну, така, ну, все дуже добре. Просто, ну, от вбивства ці, це, звісно. Трагедія, горе і щось страшне. Приходить з часом розуміння, що є час боротьби і час реформ. Якщо буде чисто боротьба без реформ, Майдан ми будемо повторювати дуже і дуже часто. В день підготовча робота, агітація, а вночі доводилося їхати в Київ на Площу Незалежності. Сергій Гончар 4 роки тому щоденно організовував євромайданівські акції у Черкасах. Пригадує, легко не було. Але говорити, що люди виявилися не готові боронити свої свободи, не можна. Інакше Революція Гідності не відбулася б. Попри те, що багато черкаських майданівців, з якими з листопада 2013 до лютого 2014 пліч-опліч боронив демократичні цінності, сьогодні звинувачують владу у зраді і далі Майдану переконаний, боротьба без будівництва непродуктивна і ніколи не дасть результату. Зараз той момент, коли потрібно ще робити реформи. Якщо ми будемо бачити, що ми знову зайшли в глухий кут, тоді потрібно виходити на Майдан. Зараз поки що цього глухого куту немає. Реформи рухаються, да, не так швидко, як ми хотіли, але вони рухаються. Станіслав Шемет, Микола Назарчук, новини.
До школи за місцем проживання. З нового навчального року батьки вже не зможуть обирати школу для своїх дітей на власний розсуд. Відповідно до закону про освіту, пріоритетом для зарахування буде адреса проживання першокласника. Що думають з цього приводу директори шкіл і батьки першачків? Дивіться. Черкащанка Тетяна вже півроку готує сина Дмитра до школи. Жінка хоче, аби хлопчик здобував освіту у 9-й міській гімназії, тож підготовчі курси обрала саме в цьому навчальному закладі. Втім, згідно з новим законом про освіту, Дмитро повинен піти до 15-ї школи, адже вона розташована найближче до місця проживання родини. Обирали ми, отзиви читали, узнавали, ну і взагалі, якби хотілося для своєї дитини найкращого. А то, що живемо ми тут, не живемо, може ми навіть в селі проживаємо, ну в мене є якби можливість возити дитину в цю школу, то я вважаю, це тільки мій вибір і моя думка. Сама Тетяна навчалася у двох міських школах. Говорить, має з чим порівнювати, тому для своїх синів навчальний заклад обирала надретельно. Та й Дмитро на підготовчих курсах вже звик до своєї майбутньої вчительки, додає вона. У мене там навчається старший син, ми туди ходимо на курси, але тепер будуть мати привілею ті діти, які мешкають в цьому мікрорайоні. А ми вже, якщо буде місце, нас візьмуть, не буде місце, якби при своїх інтересах. Тетяна не єдина, хто занепокоєний нововведенням, каже директор Черкаської міської гімназії номер 9 Ірина Топчій. І додає, останнім часом до неї звертаються батьки майбутніх першокласників з інших мікрорайонів, адже не знають, чи зможе їхня дитина відвідувати саме цей навчальний заклад. Батьки звертаються, батьки хвилюються, тому що першокласники майбутні, які ходять до нас на курси, вони живуть в різних мікрорайонах міста. І зазвичай до цього року не було такої норми, і до нас їздять усіх районів міста. Нині у 9-й гімназії 6 перших класів, тоді як у сусідній 15-й школі – 3. За останні 10 років кількість школярів тут зменшилася удвічі. Класи набирають за рахунок першокласників з інших районів міста та учнів сусідніх сіл. Вони черкаської прописки не мають, тож тепер можуть виникнути проблеми з влаштуванням до школи таких дітей, говорить директор навчального закладу Анатолій Жгир. Щорічно ми набираємо 3 повних перші класи. В цьому році теж 3. До кінця травня ми маємо всіх дітей, які звернулись до нас з нашого мікрорайону, ми маємо їх влаштувати як першокласників. З 1 червня можуть приходити діти, які, якимсь чином з іншого мікрорайону. Якщо місця є, ми будемо брати. Виконувач обов'язків директора Департаменту освіти та гуманітарної політики Черкаської міської ради Максим Шадловський каже, 13 статтю закону про освіту не потрібно сприймати буквально. При розподілі школярів по мікрорайонах будуть враховувати не місце реєстрації, а фактично адресу проживання родини. В законі України чітко не прописано, що потрібна бути реєстрація місця проживання. В законі про освітню середню освіту, стаття 13, написано перший пункт, підпункт «Кожна особа має право здобувати початкову та базову середню освіту в закладі або його ж філії, що найбільш доступний та наближений до місця проживання». Тобто за реєстрацією навіть немає ніякого натяку. Нині директори шкіл чекають на рішення департаменту освіти, у якому посадовці мають роз'яснити положення закону. І лише тоді до шкіл почнуть зараховувати майбутніх першокласників. Поки у 9-й міській гімназії перевагу надають тим дітям, які відвідують підготовчі курси. Ми зараз чекаємо рішення виконкому, коли нам вкажуть, яка територія гімназії закріплена за закладом. І після цього, в першу чергу, ми візьмемо заяви тих дітей, які будуть жити по території гімназії. Ольга Горжій, Олег Кураш. Новини. Ось така у нас інформація. На цю годину я передаю слово Олені Нечитайло. У неї про спорт. Вам гарного вечора і лише добрих новин. У студії працює Олена Нечитайло. Спортивні новини вівторка. Пропонуємо до вашої уваги добрий вечір. Гравці черкаських МАУП у збірні України. Троє баскетболістів запрошені до лав національної команди, яка розпочинає підготовку до матчів кваліфікаційного етапу Чемпіонату світу 2019 року.
Перший виклик отримав вихованець черкаського баскетболу Олександр Кобець. 21-річний захисник став другим гравцем, якого викликали на збір з Черкащини, який зможе зіграти за національну команду. Раніше таку змогу мав Святослав Михайлюк, який нині виступає в NCAA. Окрім Кобця, запросили ще двох гравців МАВП. Підготовку до матчів проти збірних Латвії та Швеції розпочнуть Олександр Кольченко та Володимир Конів. Також у тренерському штабі працюватиме тренер черкаських МАВП Максим Міхельсон. Был уверен, что как бы парни отнесутся к этому серьезно. Те, кто остаются там в сборной, понятно, будет работа организована. Вот. А здесь, кто остается, с тренером по физподготовке будут работать. 3 человека участвуют в стритболе, 4 человека будут работать с тренером по физподготовке. Великий водний старт на суші. У Черкасах 17-18 лютого вперше відбувся чемпіонат України з фізпідготовки веслярів-драконівців. Цією першістю спортсмени відкрили новий змагальний сезон. Черкаські дистанції підкорювали спортсмени майже з усіх регіонів країни. Про сухий старт більше у нашому сюжеті. На змагальний лад налаштовується патріотично на майданчику спорткомплексу «Манеж» еліта українського веслування на човнах «Дракон». Так завзято до стартової прямої готується команда з Рівненщини. Попри невеликий склад, спортсмени налаштовані на верхні щаблі турнірної таблиці. Головне – характер, на мою думку. Якщо ти вмієш цеплятися за будь-яку ступеньку, будь-то це четверте місце, перше, але ти виборюєш його в боротьбі, тобі нелегко, і це виходиш на п'єдестал, якщо ти виходиш туди, це відчуття не передати. Чемпіонат із фізпідготовки таких масштабів у Черкасах вперше. Місцеві дистанції підкорюють понад 200 спортсменів. Найвправнішого визначають у бігу на 2-3 кілометра. Паралельно міряється силами у жимі та тязі штанги. 30-річна Анжеліка у великий спорт подалась лише 2 роки тому. В активі дівчини низка перемог на всеукраїнських та європейських першостях. Ці змагання веслярка називає контрольними. Особливо важливими для себе визначає старти зі штангою. Швидко, з поштовхом і працювати грудьми, а не саме м'язами рук, тому що це дуже важко. 2 хвилини, коли перед тобою весло, вода, і коли ти йдеш в марафони, там треба працювати більше груди, спина, ніж руки. Цим чемпіонатом спортсмени відкривають змагальний сезон. На кону, кажуть організатори, перепуски до збірної країни та головне – визначення спортивної готовності веслярів. Упражнення длиться 2 хвилини. За 2 хвилини – це приблизно 500-ка, та дистанція, яка не йде. І ми можемо побачити, як спортсмен, на якому етапі у нього йде западання. Зрештою, найсильніших визначають у кількох категоріях серед чоловіків та жінок віком до 19 років. Прийдешній старт у спортсменів відбудеться вже на воді. Олена Нечитайло, новини. Черкаські гімнасти з нагородами всеукраїнських змагань. 16 по 17 лютого у Києві прийшов відкритий чемпіонат міста «Олімпійська зміна». З другим спортивним розрядом золото здобув Владислав Рожком. А за першим юнацьким бронзу виборов Зурад Жозадзе та Данило Бурлай. Черкаський вихованець потрапив до юнацької збірної України з футболу. Віталій Миколенко покликаний на підготовку до елітного раунду Євро 2018 року. Юнацька збірна Ю-19 зіграє 2 товариські матчі з греками. Миколенко нині виступає з українських гранд «Динамо Київ». Головний тренер збірної Олександр Петраков запросив черкастя на позицію захисника. Команда проведе 5-денний збір та відіграє 2 поєдинки на виїзді. На сьогодні на все. Більше спортивної інформації завтра. Дякую, що з нами. До зустрічі у цій студії.